Доброго ранку, 6:45. До вашої уваги перші факти четверга, 15 березня, у студії Юлія Сенек. У зоні АТО напередодні без пострілів режиму перемир'я на лінії розмежування дотримувалися обидві сторони. Однак напередодні увечері в Дніпрі в обласній лікарні імені Мечникова помер поранений у зоні бойових дій боєць з Дніпра. Про це повідомив у Фейсбук Національний корпус, а згодом підтвердили лікарі. 20-річного армійця полку «Азов» Марка Гудзовського з позивним «Упрямий». Ворожа куля снайпера важко поранила в голову, коли хлопець виконував бойове завдання біля селища Водя. За його життя лікарі боролися майже 3 доби, однак нічого вдіяти не змогли. Нині на передовій ситуація під контролем, кажуть у штабі АТО. У Мінську на черговому засіданні тристоронньої контактної групи напередодні вдалося домовитися про відновлення мобільного зв'язку на Сході. Загалом позиція Києва незмінна. Задля миру на українському Сході Росія має припинити постачати озброєння та найманців, відвести техніку з Донбасу та забезпечити доступ співробітникам ОБСЄ. Адже попри весняне перемир'я, безпекова ситуація залишається тривожною. За минулий тиждень зафіксовано 29 обстрілів, переважно прицільні. Зокрема, зі зброї, забороненою Мінськими угодами. Триває робота зі звільнення заручників. Україна наполягає на безперешкодному доступі до бранців міжнародних організацій. За отруєння на британській території колишнього російського розвідника Сергія Скрипаля та його доньки відповідальна Росія. Так заявила напередодні представниця Сполучених Штатів Нікі Гейлі на засіданні Ради безпеки ООН, скликаному на вимогу Лондона. Москва відповідальна за шаблоном. Спершу представники Росії Василь Небензя вимагав додаткових матеріальних доказів, а потім і взагалі заявив, що джерелом нервово-паралітичної речовини «Новічок», якою отруїли Скрипаля, могла стати Британія. Утім, західних дипломатів така традиційна реакція росіян не вразила. З допиту російського дослідника Віла Мірзаянова ми знаємо, що «Новічок» розробили в Радянському Союзі в рамках військової наступальної програми з використанням хімічної зброї, та що речовина успадкована Російською Федерацією. Те, що росіяни його не задекларували, а тепер ще й стверджують, наче всі запаси знищили, свідчить про порушення Міжнародної конвенції про хімічну зброю. Міністр закордонних справ України Павло Клімкін закликає бойкотувати чемпіонат світу з футболу у Росії, а краще позбавити Москву права на його проведення. Клімкін заявив, отруєння Кремлем колишнього співробітника Головного управління розвідки Сергія Скрипаля викликає надзвичайне занепокоєння. Світ має виявляти стійкість та діяти дуже рішуче, аби дати Росії зрозуміти, подібне не має повторитися. Нагадаю, 5 березня у Великобританії госпіталізували Скрипаля та його доньку. Їх отруїли речовиною, яку розробили в СРСР. 11 мільйонів гривень, виділених Україні у рамках Кіотського протоколу, привласнили екс-керівник державного підприємства «Держекоінвест» і директори 2 комерційних структур. Виявили Генпрокуратура та Нацполіція. Кошти за використання квот на шкідливі викиди в атмосферу мали піти на утеплення об'єктів соціальної сфери в Україні. Однак зловмисники підробили документи і забрали собі гроші. Їм може загрожувати до 12 років позбавлення волі та конфіскація майна. Наразі оперативники та слідчі проводять заходи з відшкодування завданих збитків. Сьогодні на великі екрани в світі та Україні виходить фентезійний пригодницький бойовик, розкрадачка, гробниць Лара Крофт з оскароносною Алісією Вікандер у головній ролі. Це третій фільм серії «Лара Крофт», персонаж вигаданий та відомий ще 96-го року, коли вийшла перша одноіменна відеогра. За понад 20 років вона не втратила популярності, а дівчина-археолог стала найбільш пізнаваним персонажем ігор у світі. За сюжетом фільму «Безстрашна та розумна» Лара вирушає першу свою експедицію. Місце призначення – острови неподалік узбережжя Японії. Там на неї чекає смертельна небезпека та захопливі пригоди. Закрий гробницю назавжди. І тепер доля людства у твоїх руках. І
на сам кінець про погоду. День обіцяє бути по-березневому примхливим. На сході, півночі та у центрі дощ з мокрим снігом. Температура повітря там буде від 3 до 7 тепла. На заході опади менш рясні, а у Луцьку та Рівному навіть обіцяють сонечко при температурі 4-6 плюсом. На півдні країни прогнозують ясну та доволі теплу погоду до 12 тепла. У Києві максимум 5 вище нуля, сніжитиме з дощем, на дорогах ожеледиться.